Так, якість чи кількість, друзі, говоримо далі. Допомагають нам вінничани, рубрика «Публічна камера». Давайте доєднаємо до наших якихось думок на цю тему, ще й думки вінничан. Будь ласка. Ваш життєвий принцип – кількість чи якість? От в житті ви більш якістю берете, кількістю? Там, в речах, в побуті, в справах? Я беру якістю. Чому? Ну, краще взяти якусь там чи одну річ, чи не знаю, чи там піти до якоїсь людини, яка надасть якісну консультацію, ніж просто кількість. Ну, для мене це так. А в власних справах, коли ви щось робите, намагаєтесь побільше чогось зробити, чи за одну справу беретесь і до кінця якісно робите? Якісно, якісно. Краще якісно, це завжди виграє. Особисто у мене якість. Чому? Мені здається, що краще, щоб робота, яку роблю, була якісна, чим кількісна. То беретеся за одну роботу і виконуєте її до кінця якісно. Так, візьму речі якісь більш дорогі і буду впевнений в тому, що вони якісні, вони прослужать мені певний термін, який вони мають вислужувати. Ну, це так, як поговорка, да, є не мати 100 рублів, а мати нормально 100 друзів. Тобто важливо мати якісність, тобто бути якісним і мати якісне. До тебе звернеться, якщо ти якісний друг, так і ти звернешся до якісної людини, а де до багатьох. Можна купити, там, не знаю, взуття, яке буде коштувати там 900 гривень, і воно тобі прослужить там 3 місяці, чи скільки там, ну, півроку, і купити те ж саме там оригінальне за 2 тисячі, і може тобі прослужити 5 років і більше. Тобто, звичайна якість. А у справах якихось беретесь за багато справ одночасно? Ні, ну, звичайно, як завжди виходить, бо, знаєте, може краще, звісно, братися за якусь одну річ, доробити її до кінця, а тоді вже братися за іншу. Але ж, ну, так не завжди виходить. Взагалі, звичайно, це якість. Якість, вона визначається всюди і завжди. І це, ну, не тільки характерно якимось речам, але й людям. Наприклад, якістю визначаються і друзі, а не кількістю. Багато друзів багато не буває, але якісний, але може бути один друг, але він може бути на все життя. Ну, в принципі, так і в сім'ї, ну, сімейні якісь принципи, і багато чого іншого можна, наприклад, ну, наводити.